Як завжди у цій порі на телеканалі «Миколаїв» вас вітає наша команда інформаційників. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. У Миколаєві тисячу безпритульних собак стерилізують представники міжнародної організації «Чотири лапи». Про це розказали сьогодні під час брифінгу у миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Два ловці, два ветеринари, адміністратор та доглядач за післяопераційними тваринами. У такому складі до Миколаєва приїхала організація «Чотири лапи Україна». Планують стерилізувати до 10 тварин всіх статей на день. Ми приїхали для того, щоб показати місту гуманне вирішення проблеми. Ми хочемо допомогти. Ми приїхали з метою допомогти в регуляції чисельності. Це буде стерилізація, метод ВСВ, вилов, стерилізація і випуск на місце вилову. Я думаю, що кількість тварин стерилізованих буде збільшуватися з кожним роком. І, звичайно, дуже важливо, як сказала моя колега, важливо відповідати за тих, кого ми приручили. Планують також провести підрахунки кількості безпритульних тварин у місті. Почнеться він 8 серпня. В співпраці з волонтерськими організаціями, які знають місцезнаходження собак, ми будемо виїжджати, ми будемо відловлювати. У співпраці з волонтерськими організаціями, які знають, де знаходяться собаки, ми будемо виїжджати, відловлювати в мобільній клініці, а потім випускати. Всі собаки отримують вакцини від сказу, а також бірки на вухо. Блакитна бірка з номером, тобто кожна тварина буде ідентифікована. Після цього база даних буде передана на баланс міста. Поділитися досвідом боротьби з численністю безпритульних тварин приїхала Оксана Кошак, директор львівського комунального підприємства «Лев». Там за 3 роки кількість зменшилась втричі. За останніми підрахунками Львів налічував 412 собак. 80% тварин прилаштовуються до родин. У Львові є таке гасло гарне «Львів дружній до тварин». Але основною місією роботи комунального підприємства є безпека мешканців і захист тварин. Ми ніколи не виділяємо і не ставимо безпеку наших людей вище за життя тварин. І, власне, ця гармонія створює цей баланс, цю доброзичливість, яка є між мешканцями і від мешканців до тварин. Оксана Кошак каже, треба робити все необхідне, аби вирішувати проблему гуманно. Я дуже сподіваюся і вірю, що місто Миколаїв обере гуманний шлях, цивілізований шлях. Він є нелегкий, тому що прийняти рішення «давайте усипемо всіх» – це є легкий шлях. Олександр Сінкевич озвучив масштаби проблеми в Миколаєві. Вже просто в суспільстві вже точаться, як то кажуть, суперечки не між людьми та тваринами, а між людьми і людьми. Вже готові люди один одного кусати, вбивати і так далі, що ми бачили в місті Миколаїв. Тобто вже далі нікуди. Тобто далі може бути лише там якісь фізичні втручання або фізичні якісь розправи один з одним. Тобто ми цього не можемо, як влада міська, не можемо цього допустити. Організація «Чотири лапи» працюватиме в Миколаєві протягом місяця. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському апеляційному суді продовжили засідання у справі підпалу будинку профспілок в Одесі. На минулому засіданні, що відбулось 23 липня, було оголошено перерву. Потрібно, аби до апеляційних судів з'явилися всі 19 фігурантів справи. Сьогодні суддівська колегія планувала зробити перекличку і подивитись, чи з'явились підсудні громадяни України. Зробити це не вдалося, а саме засідання тривало 1 хвилину 50 секунд. Прошу сідати. Прошу. Судове засідання апеляційного суду Миколаївської області оголошується продовженим. В судовому засіданні буде розглядатися апеляційна скарга прокурора. Будь ласка, секретар, хто з'явився в судове засідання. В апеляційний суд Миколаївської області доставлений конвоєм обвинувачений Довгий Богдан Федір та з'явилась перекладач Денисенко Тетяна Миколаївна. Зв'язок з Одеським апеляційним судом встановлено, але немає звукового зв'язку. Тому, хто з'явився до Одеського суду, довести не можна. Неможливо зв'язатись по технічним причинам, так? Так. А що спеціаліст каже в нас? Максим. Немає звуку через різні версії програми. А чому це воно так вийшло? Тоді було раніше, а зараз немає. Змінилися версії програми чи що? В Одесі змінилася. В Одесі змінилася програма.
забезпечено, так? В Одесі знімають програмне забезпечення. Ну, оскільки нема в нас технічної можливості безпосередньо спілкуватися із учасниками процесу, які знаходяться в апеляційному суді Одеської області, то нема можливості далі продовжити судове засідання. В зв'язку з цим оголошується перерва до 10 вересня до 10 години дня. Нагадаємо, що Іллічівський міський суд виправдав 19 осіб, яких обвинувачували у підпалі будинку профспілок в Одесі 2 травня 2014 року та організації масових заворушень на Куликовому полі з метою повалення державного ладу. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У 13 областях України станом на 6 серпня оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Про це повідомляє Український гідромедцентр. Про ситуацію на Миколаївщині розповіла речниця головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Іляна Пацюк. У зв'язку з жаркою погодою на Миколаївщині встановлено надзвичайний 5-й клас пожежної небезпеки. По прогнозу гідрометцентру, у серпні і надалі очікуються рекордно високі температурні показники повітря. До таких умов надто високий ризик виникнення пожеж в екосистемах. Так, в області з початку року зареєстровано 743 пожежі на відкритих територіях, в серпні – 28. Також зареєстровано 46 пожеж у лісових масивах. Основною причиною такої ситуації є необережне поводження з відкритим вогнем. У зв'язку з цим рятувальники закликають громадян дотримуватись правил пожежної безпеки під час перебування в лісах, парках, на відкритих територіях і не провокувати виникнення пожеж в екосистемах. Сьогодні у Миколаєві на Нижній набережній розпочали роботи зі зняття асфальту за проєктом Агенції розвитку Миколаєва. Робота триває з 9-ї ранку. Зняттям асфальту займається ФОП «Озайчук». Вартість – 164 тисячі гривень. Змиється асфальт. Знімається асфальт вручну за допомогою відбійного молотка. Потім це все вимітається, видувається, вимивається, вивозиться. В деяких місцях під асфальтом бруківка зіпсована чи взагалі відсутня. Хочуть залишити, щоб була бруківка чиста. Хочуть, щоб була бруківка чисто. Але не вийде прибрати так, як хотілося б. Тому що тут розриття водоканал робив. В багатьох місцях немає бруківки. Робимо так, щоб можна було проїхати. Проїзд був хороший. Хочуть прибрати, щоб було чистенько. Директор Агенції розвитку Миколаєва Віталій Воронов розповів про подальшу роботу. Ми коли знімемо все, ми побачимо реальний стан і будемо розуміти, чи будемо знаходити цю саму бруківку, нашу миколаївську, котрої дуже багато лежить під асфальтом на наших миколаївських дорогах, і будемо її сюди вже частково перекладати, так? Чи можливо нову сучасну бруківку вкладати в тих місцях, де її немає? Тому, як тільки знімемо все, побачимо, в якому вона знаходиться в реальному стані. Хочемо, звичайно, встигнути до Дня міста. Не знаю, чи вийде, чи ні. За проектом Агенція розвитку Миколаєва хоче поновити вигляд старого міста. Чому увагу до цього простору? Він унікальний в нашому місті. Таких більше немає. Стіна заводу, вона є пам'яткою національного значення. Такий історичний простір в нашому місті. Дуже крутий. Якщо ви звернули увагу, воно навіть амфітеатром таким природним розташовується. Тому я думаю, що в майбутньому тут можуть проводитися концерти, заходи, якісь арт-фестивалі, може бути якісь ще заходи. Щоб це місце було улюбленим. Воно і так зараз є улюбленим місцем миколаївців. Тут дуже часто проводять молодіжні заходи. І тому, якщо нам вдасться привести його до ладу, відновити цю бруківку вікову і зробити підсвічування стіни, то, я думаю, цей простір заграє іншими фарбами. Роботи триватимуть півтора тижні. Робітники знімуть 3000 квадратних метрів асфальтного покриття. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Про ці та інші події більш докладно дивіться у наступному випуску телевізійних новин Миколаївщини о 19-й годині. Тоді й побачимось.